Винахідник з Дніпропетровщини придумав унікальні протези. Артем Гуляєв виготовляє їх за допомогою 3D-принтера. І все це в десятки разів дешевше, ніж закордонні аналоги. Керувати ж протезами можна подумки, як реальною рукою чи ногою. Подробиці далі у репортажі. При двойном сигнале на определенный датчик происходит смена хвата. Если мы хотим сменить хват на какой-то другой, то есть есть оппозиционные и неоппозиционные хваты. То есть вот нам нужно сменить положение пальца, это меняется механически. Таким образом, у нас переключается весь кластер хватов, которые содержатся в этой руке. Артем розробляв ось такі інноваційні протези рік. Хлопець зацікавився їхнім виготовленням з початком війни на Сході. Нині за протезами вже є черга. Кожному замовнику підбирають персональні мірки і за бажанням можна вибрати будь-який колір. Цей проект унікальний, аналогів в Україні немає. Когда человек передает импульс с головного мозга, то есть происходит импульс тока, он переходит в мышцу, и когда он переходит в мышцу, датчик его улавливает. И вот контроллер передает на сигнал на двигатель, который находится в руке, и таким образом рука сжимается или разгибается. Пальці протеза з пластику, а механіка – металева. Штучна рука, каже Артем, витримує вагу до 5 кілограмів. Самая сложная программа в программном обеспечении – это, конечно же, сделать так, чтобы все работало правильно. Правильно считывались импульсы. И самое сложное, наверное, для нас сейчас сделать культиприемную гильзу. То есть вот саму вот эту, так как мы хотим сделать таким образом, чтобы создавать по новой технологии, по которой никто еще в мире не создает, это создание посредством 3D-сканирования. Ціна на протезування за кордоном – десятки тисяч доларів. Тому у винахідника і виникла ідея створити бюджетний протез, який не поступається закордонним аналогам. По-перше, це ціна. Тобто ця розробка, вона коштує десь приблизно до 3000 доларів Сполучених Штатів Америки. Такий проєкт в західних странах, воно десь коштує від 50 тисяч доларів. Тобто ви розумієте, що десь це в 20 разів так, десь більше, ніж наша розробка. Це дуже актуальний проєкт саме зараз для України. Виготовляють один протез кілька місяців. Працює Артем із ще одним розробником. Незабаром винахідники планують збільшити штат та почати розробки протезів нижніх кінцівок. Христина Венгеліускайте, Денис Сінегін, Факти, ICTV.